Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Хочу вам розповісти, з чого розпочати інкубацію, і дати декілька порад про головне. І так, як розпочати інкубацію? По-перше, перш за все потрібно обрати, як ви будете проводити інкубацію. Чи інкубатором, чи квочкою, тобто як ви плануєте інкубувати. По-друге, інкубаційне яйце. Треба зрозуміти, що ви хочете і для чого. Для себе чи на продаж. Породню птицю чи крос. Зі свого господарства чи купляти. У заводчиків чи поставщиків інкубаційних яєць з-за кордону. Ну і взагалі обрати, для чого вам потрібні пташенята. Ви хочете на м'ясо, наприклад, бройлерів. На яйце, якусь породу яєчну чи крос. Або на те і на те м'ясо-яєчний напрямок. Чи для себе, для краси і декоративності. Далі. Треба обрати бажану кількість. Якщо ви плануєте завести в себе, ну, скажімо, то, наприклад, 50 курчат, то закласти вам потрібно 60-65 яєць. Якщо ви взагалі не впевнені в інкубаційному яйці, ну, десь тоді треба 70, а то й більше. Я одного разу закладав 135 яєць в інкубатор. До речі, це була теплуша Люкс-72. В два ряди, в лотки, з автоповоротом. Бо я заказав інкубаційні яйця на свій страх і ризик з невідомої групи у Вайбері. І яйця від своїх курей. Але з кугутом в нас... Ой, сказати, що не склалося, нічого не сказати. Бо він лишився єдиним. І він був, ну, дуже великим і дуже тяжким. Ми його від курей вже закривали. Він їх просто роздирав. Спини були в глибоких порізах від лап і кігтів. І це йому не було ще навіть року. Тому заплідненість яєць була, ну, дуже під великим питанням. Ну, у підсумку, так і вийшло. Із 135 яєць неоплоду було майже в 60 яєць. Десь 45 з нашого яйця. Але ті курчата, які були з нашого яйця, які в ітогі вилупились, були самими найкращими. Самі перші лупились і швидше за всіх росли. Ми рубали кугутів, десь їм було 3 місяці. Бо вже вони були, ну, дуже здоровими і вже співали. Було дуже весело. І ми ж їх рубали. І, і вони важили майже всі, ті, які були з нашого яйця, більше 3 кілограмів. 3,5, 300, 3600. Ну, дуже гарні. І це вони не були бройлерами. І так, ідемо далі. Якщо обрали інкубацію в інкубаторі, треба обрати інкубатор. Логічно? Логічно. Бажано надійний. В мене теплуша Люкс-72 ламповий і теплуша Євро-88 ТАП теновий з підключенням до акумулятора. Ну, це на випадок відключення світла. В мене два інкубатори. Якщо у вас новий інкубатор, то його можна не мити. Можна зразу інкубувати. Мити не потрібно, бо він виготовлений, ну, майже в стерильних умовах. Що відносно яєць, то ви вже самі вирішуєте, чи потрібно їх мити, чи ні. Виробники інкубаторів не рекомендують мити курячі яйця, але багато людей, які займаються інкубаційними яйцями і інкубуванням, говорять, що яйці мити потрібно. І миють інкубаційні яйця перед інкубацією в слабому розтворі маранцовки, чи маранцю, як там правильно, чи водою з додаванням перекисі. Я б все ж таки рекомендував мити яйця, якщо вони не з вашого господарства. Так би мовити, щоб продезінфікувати від небажаних можливих хвороб з чужого господарства. Я раніше слухав всіх і мив. І з чужих господарств, і від своїх курочок, і куплені із Угорщини, ну, які були. А зараз я вирішив, що буду мити яйця, якщо воно дуже брудне. Обережно, теплою водою, з перекисю, обмити і все.
Які ж обрати яйця на інкубацію? Обирати потрібно середні за розміром яйця – від 50 до 65 грамів. Не треба обирати великі яйця, такі можуть бути з двома жовтками. Деякі експериментували, і результат був, м'яко кажучи, незадовільним, тому що великі яйця можуть бути з двома жовтками. І це зможе не дати вам гарних курчат. Буде два слабких близнюка, це в кращому випадку, або ж будуть мутанти з двома головами чи чотирма лапами. Не ризикуйте, це живе створіння. І не обирайте дуже малі. Там може бути недорозвинене яйце, чи хвора курка, чи погана генетика, або ж яйце взагалі без жовтка. І ви просто змарнуєте свій час і місце в інкубаторі. Яйце потрібно обирати з рівномірною скорлупою, так би мовити, стандартної форми, щоб воно було не витягнуте і не шароподібне. Щоб не було ніяких ні тріщин, ще краще просвітити овоскопом яйця перед закладкою, щоб впевнитися, що воно не лопнете, що є повітряна камера в яйці. Бо від того, які ви обираєте яйці на свою майбутню інкубацію, від цього і залежить ваш вивід. Буде він гарним або ну, вже як получиться. Якщо вас щось цікавить більш конкретне, запитуйте. Я постараюся максимально вам роз'яснити, щоб ви зрозуміли. Ризикуйте, інкубуйте. Життя повинно продовжуватись. Дякую вам за перегляд. Мирного неба, щастя, будьте здорові і бережіть себе і своїх рідних.